В Острозькій академії 7 листопада обговорювали права людини в Україні в контексті журналістики. Експертами панельної дискусії були Марія Ципящук, Ольга Решетилова та Інна Білецька. У концепції прав людини, принаймні природнього права, немає такого поняття як обов'язку. Тобто людина, коли народжується, вона народжується вільною, вона, в принципі, як людина нікому нічого не винна. Марія Ципящук, викладач кафедри теорії та історії держави і права в Острозькій академії, обговорювала з присутніми тему прав людини, її гідності і свободи. Захід мав формат дискусії, де кожен мав можливість висловити власну думку і отримати для себе цікаву інформацію і, можливо, розвінчати певні міфи. Ольга Решетилова – координаторка медійної ініціативи «За права людини». Журналістка та волонтерка, вона їздила на схід країни, а сьогодні розповідала учасникам дискусії про проблеми і виклики, з якими зустрічаються медійники у своїй роботі. За її словами, у разі війни задача журналіста – показувати події на реальних прикладах і не боятися говорити правду. Людина, яка переступила або порушила фундаментальне право іншої людини, ця людина, незалежно від її заслуг попередніх, має понести покарання. Інна Білецька, журналістка телеканалу «Інтер», обговорювала з присутніми, які особи вважаються публічними і у яких випадках дозволено втручатися в особисте життя. Принципи роботи журналіста в царині прав людини розглядали учасники дискусії на конкретних журналістських сюжетах, які були презентовані присутнім. Найбільш захищені до критики і до втручання в особисте життя повинні бути ми, звичайні фізичні особи, ті, які не є публічними особами, але в якихось ситуаціях ми насправді звичайні публічні особи. Ініціатором дискусії став старший викладач кафедри журналістики в Острозькій академії Олексій Костюченко. Коли ми слухаємо журналістів, які практикують, ми чуємо про ризики, з якими вони зустрічаються, ми чуємо про їхні перемоги, невдачі, про те, як складно шукати інформацію або як складно отримати доступ до цієї інформації. І це дуже класні лайфхаки для того, щоб потім їх втілити в своїй роботі. Наталія Валяник, Олександр Бондар. Новини Острозької академії.